Як розповів виконуючий обов'язки директора Білобережжя Святослава Юрій Козловський, національним парком розроблена концепція поводження з відходами. Вона передбачає, в першу чергу, це сортування, видалення вторинної сировини якраз на місця її переробки, а вже те, що неможливо переробити, має видалятися на полігон там, твердих відходів. На жаль, в наших умовах це дуже складно логістично, бо такий полігон розміщений на території Голої пристані Херсонської області. Для підвищення ефективності збирання та утилізації сміття, каже керівник Національного природного парку, потрібно, крім обов'язкового сортування, запровадити систему попередньої переробки сміття, пресування або подрібнення безпосередньо на Кінбурні. Завдяки співпраці з громадськими організаціями, в першу чергу це з міжнародним проєктом INBLAS, який займається запровадженням проєктів щодо охорони довкілля Чорного моря. І ми співпрацюємо з ними. І в поточному році вже запроваджується перший етап такої програми, яка виграла був конкурс. І ця програма передбачає придбання преса гідравлічного для пресування пластику. Наприклад, з цього кемпінгу тверді побутові відходи вивозять для утилізації до сусідньої області вантажівкою, коли накопичиться 12 кубометрів такого сміття. Цього сезону було 11 рейсів, тобто лише в одному кемпінгу за сезон утворилося 132 кубометри неорганічних відходів. Я сам присутствую при уборці цього сміття, тобто це дуже і люди. У нас тенденція є, звичайно, на покращення в тому плані, що сортування сміття, якась культура, вона з кожним роком все більше і більше прививається народу, але дуже-дуже багато людей, які ще не сортують сміття, це напевно, відсотків 60-70, які люди просто кидають усе. Ну, ми сортуємо. На території Національного природного парку Білобережжя Святослава 6 рекреаційних пунктів. Загалом за сезон утворюється близько 1000 кубометрів твердих відходів. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.